8 ранку на годиннику. Час новини. ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю. Сьогодні в Корольовському районному суді відбудеться розгляд по справі Олексія Кемки. Він був затриманий 4 червня поліцією за крадіжку 40 метрів квадратних штучного покриття із спортивного майданчика Житомирського екологічного ліцею номер 24. Речові докази були знайдені у гаражі Олексія Кемки. Попереднє засідання було перенесено, тому що не з'явилися свідки. Кемка є хворою людиною, і всі його обіцянки повинні бути контрольовані, тому що як тоді, коли він обіцяв, у нього не було грошей на відшкодування, так і наразі, хоча він почав працювати після хвороби, але наразі відшкодувати він просто не може через фінансовий власний стан. Я думаю, що в межах первісного позову йому допоможуть родичі. Решту наразі я коментувати не можу. Для нього ця сума непідйомна. У ніч на 2 червня було викрадено 40 квадратних метрів бельгійського штучного покриття з спортивного майданчика, яке зробили рік тому у рамках проєкту бюджету участі. У Коростишівському районному суді сьогодні оголосять вирок у справі смерті породілі і немовляти, яке трапилося у квітні 2017 року. Фігурантка судової справи – лікар-акушер-гінеколог Ірина Рубанчук. Її звинувачують у неналежному виконанні службових обов'язків. Інша обвинувачена – Марія Калістратенко – померла після першого судового засідання. Ці кадри наші кореспонденти відзняли у квітні 2017 року. До свого 38-річного дня народження Людмила не дожила кілька днів. Її життя перервалось у пологовому відділенні Коростишівської лікарні. Ростин показав, що причиною смерті став розрив матки та внутрішня кровотеча, внаслідок якої породілля та її немовля померли. Після смерті мами сиротами залишились двоє дітей. 11 спортсменів області у складі збірної України сьогодні розпочнуть змагання у чемпіонаті Європи з параармреслінгу у Греції. Про це розповів старший тренер збірної області та учасник змагань Геннадій Данюк. За словами чоловіка, у збірній України у європейському турнірі 28 учасників. На 11 чоловік ми відібрали Житомирську область у збірну України для того, щоб виступити на цьому чемпіонаті Європи. По регіонам можу сказати так, що основний тягар випав на Новгород-Волинщину. 7 спортсменів представляють цей регіон. Це Загоруйко Івана, Дроздюк Світлана, Васьківська Марина, Лусишин Дмитро, Пінчук Олександр, Данюк Геннадій і Самин Олександр. Один спортсмен з Коростня, це Палєха Олександр. Одна спортсменка з Полинського району, це Щирська Анна. Один спортсмен з Ружинського району, це Денисевич Богдан. Та представник Житомирського району, це Хіміч Олександр. Спортсмени, які будуть виступати, вже мали нагороди і на чемпіонатах Європи, і на світу. Всі мають звання майстер спорту. Відповідно, мають можливість ще вдосконалити свої майстерності, завоювати більші звання і нагороди. Ми надіємося, що наші спортсмени виступлять достойно. 8 діб. Ми будемо проходити класифікацію, підготовлюватися, боротися спершу на ліву руку, потім на праву руку. Відповідно, 19-20 числа відбудуться фінали чемпіонату Європи, де ми можемо вже сказати конкретні результати, хто попаде в призи, хто не попаде в призи і хто яке місце зайняв. На цю годину це все. Далі інформація від синоптиків. День у Житомирі та області буде сонячно, опадів не прогнозують. Вітер південно-східний до 5 метрів за секунду. Температура повітря від 18 до 22 градусів з позначкою «плюс». З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось за півгодини.